Слова до пісні Христина написала буквально на коліні після телефонної розмови із товаришем, котрий перебуває в зоні АТО. На той момент був 6-й чи 7-й день, коли вони взагалі не спали. Тобто 2-3 години – це був максимум на пару днів. Вони вночі працювали, боронили якби свою територію, а в день вони ремонтували розбиту техніку. І коли я зателефонувала, я зрозуміла, що це людина, та, яка завжди мене смішила, завжди намагалася підняти мені настрій, це мій товариш. І я розумію, що людина настільки змінилася, настільки виснажена і втомлена, і мені було настільки важко. І при тому всьому, при тій всій втомі, в нього за тиждень мало бути весілля. То співатиме чоловічу партію, у Христини навіть сумніву не було. З фронтменом Мотороли знайомі і за волонтерською роботою, і зрозуміло, як колеги. Щоправда, пісню записували порізно у двох студіях. Коли вона записала її на студії в Рівному, в неї виникла ідея запропонувати мені заспівати чоловічу частину цієї пісні. Тому що, якщо уважно там послухати, текст не дівчачий, по великому рахунку. От. І десь в листопаді місяці я отримав свою частку тексту і записав на власній студії свою частину. Я не спав 6 ночей, а дуки полетіли до дітей, що для нас обереги зробили, до жінок, що в молитві проплакали очі, і за стукіт сердець, що в надії тріпочуть. Нині пісня вже в ротації українських музичних каналів. Я переконаний, що це відео з'явиться на телеканалах України. Ну і я можу сказати, що цією роботою ми хочемо показати, що ті хлопці, які зараз знаходяться в окопах, в бліндажах, в зоні АТО, вони там сидять не дарма. Тобто ми їх підтримуємо і всіляко допомагаємо, якщо є можливість, звичайно. І хочемо з цим кліпом сказати, що ми з вами. Наче два різні світи, я не втомився. А ти? Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.